Випробування сили тіла та духу – це про тріатлон. Уже третій рік поспіль найвисокогірніші змагання з цього виду спорту, що об'єднує найвитриваліших, проводять у туристичному комплексі «Буковель». Участь у весняному спринт-тріатлоні взяли майже сотня спортсменів. Професіонали-любителі з усієї країни, а також із Польщі, Румунії та Молдови зійшлися в індивідуальному заліку та в естафетах серед чоловіків і жінок. Ми хочемо, щоб все більше українців і все більше європейців дізнавалися про це місце. І не тільки звичайні туристи, але й спортивні туристи. Спортивний туризм на підйомі, тріатлон – це його найбільш елітна частина, і гори – це найбільш вимоглива дистанція. Тріатлон рівнинний і високогірний – це дві великі різниці. Унікальний рельєф українського гірськолижного курорту дозволяє проводити тут змагання, з якими можуть зрівнятися лише норвезькі. Єдині схожі в усій Європі. Це найкраще місце для того, щоб проводити і змагання на воді, і їхати на велосипеді, і бігати. Тобто, фактично, Буковель ідеальним в Європі місцем, щоб проводити такого роду змагання. Буковель перетворюється не тільки в столицю зимових видів спорту, але й літніх. Про це з паном Бубкою ми обговорили і домовились про те, що тут буде організовуватись центр олімпійської підготовки як зимових, так і літніх видів спорту. У повітрі плюс 12, температура води 15 за Цельсієм. Із неї й стартували спортсмени, яким належало проплисти 750 метрів озером Молодості, далі ще 20 кілометрів на велосипеді та 5 бігом. Спринт – найкоротша з дистанції, однак явно не найлегша. Першим у високогірному тріатлоні серед аматорів став одесит Євген. До речі, вже другий раз поспіль. Траса в этом году тяжелая, потому что очень холодная вода это раз. Очень холодно было в горах на велосипеде, на спусках, потому что мы все мокрые, обувь мокрая. Ноги онемели. Ну и вообще повороты было очень тяжело проходить, потому что мокрая траса. Но, в принципі, було класно. Серед учасників змагань і ветеран російсько-української війни. Тріатлоном боється то Сергій зі Львова захопився вже по тому, як став на протез. В мене немає ноги, я її втратив під час бойових дій. Але це ніяким чином не заважає мені повноцінно займатися тріатлоном. Так, є деякі певні технічні проблеми, але вони всі вирішуються. Їхати можна цілком однією ногою, плисти також з однією ногою, плисти треба тільки руки. Бігти десь протез трохи не підходить, треба вже або не бігти, або переробляти. Дистанцію для справжніх чоловіків долали й представниці прекрасної статі. Киянка Яна вперше. Раніше, каже, бігала лише півмарафони. Перший старт у тріатлоні став для неї справжнім шоком. Спочатку думаєш, як не вмереть на плавательному етапі. Потім думаєш, боже, як заїхати на ці гори взагалі. Потім як з них спуститися і залишитися в живих. Ну, біг вже як-то легше зайшов, видимо, привичніше. Ну, дуже цікаво, на самом деле. Три види спорту вместе. Очень такой разнообразный, увлекательный вид спорта. Я думаю, что еще приеду обязательно. Восени спортсмени та шанувальники тріатлону знову зберуться в Буковелі, аби здолати вже значно довшу олімпійську дистанцію. 2 кілометри уплав, 90 велосипедом із набором висоти 3000 метрів, а потім іще й біговий півмарафон – 21 кілометр.